Друзі, вітаю всім доброго ранку. Слава Україні, слава нашим захисникам, силам оборони України і смерть російським окупантам. Розпочинаємо новий день і новий ранок у етері 24-го каналу. В студії для вас працює Андрій Дрозда, і дві наступні години проведемо разом в обговореннях найважливіших, найактуальніших новин сьогоднішнього дня. 4 липня маємо на календарі. У Сполучених Штатах відзначають День Незалежності, як правило, у цей день. І, зрештою, є зі Сполучених Штатів у нас добрі новини стосовно нового пакета збройної, військової допомоги для України, але про це трохи згодом поговоримо. Власне, обговоримо міжнародні новини і події в деталях обов'язково сьогодні, але перш за все, як завжди, починаємо із огляду оперативних новин і подій. От, зокрема, у Курську горить завод тракторних запчастин. Тут, де, очевидно, прилетіли добрі невідомі дрони. Росію загалом дрони атакували в багатьох регіонах. Там виявляли повітряні цілі, намагалися їх збити росіяни. Ну, але у нас також є наслідки російських атак. Цієї ночі ми пережили ще один наліт шахедів. Збивали ці шахеди переважно в північних областях. У Дніпрі сьогодні день жалоби після ракетної атаки росіян учора по району Південмашу. І, на жаль, зросла кількість загиблих у Дніпрі. Зараз будемо, власне, оглядати ситуацію. Ну і також ворог продовжує бити по аеродромах в Україні. Відбулися нові такі спроби ударів по якраз військових летовищах. І окрім того, що зі Сполучених Штатів маємо добрі новини, у міжнародному блоці, звичайно, оглянемо також і візит Путіна до Казахстану на саміт ШОС. Там планує кремлівський диктатор зустрітися із Сі Цзіньпінем. Ну, тим часом за океаном у Сполучених Штатах Джозеф Байден вирішує, чи продовжувати йому змагатися за посаду президента США. І все це відбувається фактично напередодні саміту НАТО у Вашингтоні. Менше тижня залишилося до цієї події. Новини із Альянсу теж сьогодні будемо обговорювати. Як і заяву одіозного журналіста Такера Карлсона, який анонсував інтерв'ю з українським президентом Зеленським. Про це все далі, але починаємо, власне, із огляду оперативних новин і подій. Отже, Київ сьогодні вночі намагалися атакувати шахеди. Російські дрони летіли із північного напрямку на територію України і фіксували їх, зокрема, в межах Сумської, Чернігівської, Харківської, Полтавської областей. Зрештою, є у нас вже і звіт також і від повітряних сил. Ну, це повідомлення від Київської міської військової адміністрації про те, що столиця і столичний регіон загалом пережили наліт шахедів. І фактично всі ці дрони були знищені ще на підступах до столиці, на підльоті до Києва. В Києві попередньо без жертв руйнувань. І, власне, всі дрони вдалося знешкодити, на превелике щастя. Спрацювали на відмінно, якраз наші захисники неба, і цієї ночі не допустили якраз руйнування в Києві внаслідок ударів шахедами. Взагалі двічі, принаймні, оголошували повітряну тривогу, працювали системи ППО навколо Києва цієї ночі. Бачимо також звіт від наших повітряних сил. 21 ударний БПЛА типу шахед 136-131 був знищений якраз цієї ночі, і запускали ці шахеди росіяни із Курської області. Ну і, звісно, що декілька наших регіонів таким чином, власне, опинилися під потенційним ударом. Йде мова не лише про Київщину, але й ті регіони, через які дрони летіли. Сумщина, Чернігівщина, також деякі із шахедів дісталися і Житомирської, і Дніпропетровської, і Полтавської областей. І всюди тривала якраз робота зі знищення, з ліквідації ось цих російських дронів, російсько-іранських дронів, можна їх і так назвати, зрештою. У Дніпрі тим часом сьогодні оголошено день жалоби за загиблими внаслідок ракетного обстрілу з боку росіян, який відбувся учора. Я нагадаю, що росіяни запускали не лише ракети, але також і дрони. Це була комбінована атака. Стосовно ракет, то основним засобом ураження ворог обрав ракети «Іскандер-К». Ракети фактично крилаті, які запускаються з наземних установок і, власне, є надзвичайно руйнівними. Принаймні, одну із цих ракет вдалося збити, але ще дві знешкодити не вдалося. Це те, що повідомляли повітряні сили вчора офіційно. Ну і, зрештою, дуже багато кадрів з Дніпра вчора було якраз із наслідками влучань, із моментами влучань. Ось ми вже сьогодні ці кадри можемо показати. Місцеві мешканці дніпряни, якраз буквально перебуваючи на вулиці в Русі, зафільмували, зняли оцей от якраз момент удару, прильоту на російських ракет. Цей момент також зафіксували, момент перехоплення однієї з ракет місцеві мешканці. Ну і бачимо роботу рятувальників, які вчора працювали
не покладаючи рук для того, аби ліквідувати наслідки цих ударів і прильотів. Наслідки, як бачимо, надзвичайно руйнівні. І знаємо, що внаслідок російського удару у Дніпрі вже загинули 6 людей. Ще до кінця минулої доби йшла мова про 5 загиблих. Але от буквально щойно з'явилася інформація про те, що у одній із лікарень Дніпра померла 60-річна жінка, яка була тяжко поранена внаслідок цієї російської атаки. Тож кількість жертв загиблих внаслідок російського терористичного удару по Дніпру зросла до 6 осіб. Понад 50 людей зазнали поранень. Вчора про 53 осіб повідомляла місцева влада. І йшлося про те, що 4 людей якраз у важкому стані. Ну, бачимо, що, на жаль, збільшилась кількість загиблих. І, відповідно, змінилась кількість якраз поранених у цій сумній і страшній статистиці. Отож, у Дніпрі і регіоні сьогодні оголошено день жалоби, але і вся Україна приєднується до співчуттів і, власне, сумує разом із Дніпром, із дніпрянами через цю страхітливу ворожу атаку. Росіяни били якраз по району заводу «Південьмаш» або «Южмаш», як його ще називають, так, ще на російський манер. І, власне, знову ж таки, реакція президента України з приводу цього обстрілу була цілком, скажімо так, характерною. Президент учора коментував, що потрібно, звичайно, якнайшвидше підсилювати нашу протиповітряну оборону, підсилювати захист неба, бо лише сучасні системи ППО можуть збивати такі російські ракети, як «Іскандер» різних типів. І великі міста Харків, Дніпро, Одесу ми можемо захистити лише, власне, маючи в наявності достатню кількість систем ППО типу «Петріот» або інших сучасних подібних систем, «Сампті» тощо. Ну і такі новини обнадійливі, вони надходять від наших партнерів, що буквально вже знайдено велику кількість боєприпасів для України. Україна в пріоритеті по боєприпасах для ППО, зокрема для Сполучених Штатів, для західних партнерів. Цей пріоритет є очевидний, і постачання боєприпасів іде. Але кількість систем, вона повільно поки що зростає в Україні. Є за останній час кілька добрих таких анонсів стосовно того, що будуть передані додаткові системи «Петріот» для України. Але цей процес, очевидно, займає не один день і не один тиждень, а триватиме декілька місяців. І поки ми очікуємо, власне, саміту в Вашингтоні, саміту НАТО, де, як було анонсовано, прозвучить якраз важлива інформація стосовно підсилення системи протиповітряної оборони загалом в Україні і передачі Україні додаткових комплексів протиповітряної оборони. А Харків тим часом росіяни вчора закидували кабами. Росіяни не чекають, поки у нас з'являться додаткові якраз «Петріоти» або ж «Ф-16», і намагаються зараз максимально бити по українських містах. Олег Синігубов вчора надвечір повідомляв про те, що приблизно о 16-й годині дня київський район Харкова дуже серйозно постраждав наслідок вибухів керованих авіабомб, і закидували от буквально Харків бомбами росіяни вчора посеред білого дня. Наслідок ворожого удару по Харкову постраждало 14 людей віком, власне, від дитини одного місяця, немовля постраждало, до зовсім старших людей, до 82 років. Травмовані 6 чоловіків, 7 жінок і, власне, є діти травмовані, як вже було сказано. В половини постраждалих стан середній, інші у легкому стані, тобто, на щастя, обійшлося без важких поранень, але є значні руйнування, як ми бачимо, у київському районі Харкова зруйновано повністю 2 приватні будинки, пошкоджено 10 приватних будинків, 12 багатоквартирних будинків постраждали, і різноманітні там будівлі, які навколо, де повибивало вікна, постраждали фасади. От ми, власне, все це зараз на кадрах із Харкова і бачимо, і спостерігаємо. Харків, Одеса, Дніпро – це ті міста, які останнім часом, ну, особливо сфокусовано, сконцентровано намагаються росіяни тероризувати. І по Одесі вчора, в бік Одеси, летіли російські ракети. Власне, про наслідки тих влучань менше знаємо, але поодинокі ракети запускали в бік Одещини росіяни і вчора. Ну і крім того, вчора було збито російську ракету, яка летіла в бік Полтавської області, але таких ударів по Полтавщині, на жаль, було значно більше. І за останні дні якась така сама, саме теж дуже прискіплива увага
ворога до Полтавщини, але до конкретних цілком об'єктів. Там ворог пильнує за воєнними аеродромами, і були удари, власне кажучи, по Полтавському аеродрому воєнному, і по Миргородському. Але також росіяни, це якраз ми бачимо от кадри із Полтави, на північ від Полтави розташоване литовище. І от учора росіяни оприлюднили відео спроби удару Іскандером по гелікоптеру Мі-24. От один гелікоптер вони там зафіксували і відразу ж таки запустили туди ракету. Знову звертаємо увагу на те, що проблема появи і польотів ворожих розвідувальних дронів у нашому повітряному просторі, вона залишається дуже гострою і невирішеною до кінця. Ну і також вже до кінця минулої доби з'явилося ще одне відео з боку ворога оприлюднене, де йдеться про, де зафіксовано удар Іскандером М по аеродрому Долгінцеве в Кривому Розі, як це ворог заявляє. На тих кадрах із Дніпропетровщини, із, власне, аеродрому Долгінцеве, по якому не вперше, далеко не вперше завдають росіяни ударів, і вони це неодноразово фіксували і повідомляли про це. Отже, новий удар по Долгінцеве відбувся. На цих кадрах помітно, власне, що на аеродромі вже наявні певні укриття для авіатехніки. Вони, скажімо так, не поки що якісь не фундаментальні, не дуже міцними виглядають, але вони є. Тобто певні укриття для авіатехніки з'явилися. Ракета росіян там влучила поруч із одним із таких об'єктів. Тобто підтвердженого ураження літака немає, але проблема польотів якраз ворожих дронів, розвідувальних дронів над нашими аеродромами, вона залишається вкрай актуальною, дуже важливим викликом для наших військових. Намагаються боротися з цими дронами різними способами, і FPV-дрони перехоплюють такі ворожі розвідники, і також навіть, скажімо так, легкомоторна авіація задіяна для того, аби протистояти таким дронам, але не завжди до кінця вдається це вчасно зробити, і все одно ці дрони типу «Орлан», «Зала» та інші наводять російські ракети по наших литовищах, ну і, звичайно, є втрати і по авіаційній техніці, якої, на жаль, у нас не є так багато, як у ворога, тому кожним бортом варто дорожити і його намагатися берегти від таких ударів. Ну і, власне, дрони атакували також і Росію цієї ночі над низкою російських регіонів. Лунала повітряна тривога і працювали засоби ППО. І намагалися росіяни зліквідувати різноманітні повітряні цілі. От, зокрема, їхнє так зване Міністерство оборони, Міністерство війни Російської Федерації повідомляє про те, що їм вдалося нібито збивати дрони над Брянською, над Білгородською і над Тамбовською областями. Усюди нарахували певну кількість БПЛА, які нібито вдалося збити, ліквідувати. Ну, принаймні, три регіони росіяни згадують у цьому своєму звіті, але не згадують Курську область, не згадують Курщину, де відбулася учора до кінця дня, пізно ввечері, успішна атака по заводу тракторних запасних частин. Завод цей абревіатурно називають КЗТЗ, тобто Курський завод тракторних запчастей російської. І от він, цей завод, вчора дуже яскраво горів, палав, піднімалося полум'я і дим над цим заводом. Ну, зрештою, ми розуміємо, що будь-який тракторний завод на Росії, він фактично виконує оборонні замовлення. Тобто це завод, який працює на, зокрема, постачання запчастин для різноманітної воєнної техніки, для бронетехніки. Ну, і зрештою, ця практика на Росії зберігається давно, скажімо так, і в часи Другої світової війни тракторні заводи працювали на виробництво танків та іншої воєнної техніки. В цьому випадку у Курську, очевидно, ремонтні роботи відбувалися із воєнною технікою на цьому об'єкті, або ж якесь обслуговування, або ж виробництво запчастин до цієї техніки. От не випадково саме по цьому об'єкту прилетіло. Що саме прилетіло, складно сказати. Робоча версія, що, знову ж таки, це ударні дрони, які дісталися Курську вчора пізно ввечері. Однак деталей поки ні місцева влада Курської області, ані Міністерство так званої оборони Росії не розголошують, не, власне кажучи, не коментують цю ситуацію, замовчують її. Тож будемо чекати більше повідомлень, можливо, із нашого боку, скажімо так, з боку українських спецслужб, якщо вони, звісно, мають якесь відношення до цієї операції. Але результат, ну, доволі таки вражаючий, скажімо так. Ну і ще до, власне, таких прильотів, ударів додамо інформацію із Донецька.
там в окупованому Донецьку вчора відбувся приліт по складу БК, і знову ж таки відбувалася повторна детонація, потужні вибухи, якраз в межах міста Донецьк відбулося влучання по складу БК. Ну, все видно, власне, на екрані. Тут і додаткові коментарі абсолютно зайві. Бачимо, наскільки потужною була детонація, приліт. І от місцеві канали, телеграм-канали в Донецьку, місцеві мешканці все це яскраво фіксували. Тобто, дуже-дуже влучно прилетіло. І видно, що там саме вибухові речовини зберігалися, або ж боєприпаси. Ще один склад окупантів було ліквідовано в самому Донецьку. От, власне, і що дуже так прикметно, окупанти, як завжди, розташовують ці склади посеред житлової забудови. От є межі міста, є район, є вулиці, помешкання, де живуть якісь люди, там обов'язково треба втулити склад зі снарядами, сподіваючись, що його там не виявлять і по ньому не прилетить, скажімо так. Ну, але прилітає, детонація дуже потужна, відповідно, може зачепити і сусідні вулиці, і сусідні помешкання. Це от такі супутні тяжкі наслідки війни. Ну, але практика розташування ворога і техніки, і БК, боєприпасів в житлових кварталах, районах, вона є повсюдною, абсолютно тут нічого нового, скажімо так, не відбувається. Ну і в нас добрі новини, власне кажучи, зі Сполучених Штатів. Зараз будемо говорити якраз про саміт НАТО, який наближається в Вашингтоні. Тим часом із Вашингтона у нас з'явився анонс, повідомлення про вже затверджений новий пакет військової допомоги Сполучених Штатів для України, новий оборонний пакет допомоги на 150 мільйонів доларів. У Білому домі оголосили цієї вже доби, якщо за нашим часом рухатися, про виділення Україні нового пакета військової допомоги на 150 мільйонів доларів. Його оголосила речниця Білого дому Карін Жан-П'єр під час брифінгу якраз в адміністрації Білого дому. І йде мова про те, що Україна отримає і боєприпаси для протиповітряної оборони, і для хаймарсів, артилерійські снаряди і інші важливі позиції оборонної допомоги у цьому пакеті. Йде мова, зокрема, також і про ракети системи ППО оборони «Хок». Це відносно невеликої дальності установки, але теж дуже помічні, зокрема, у роботі проти шахедів і на полі бою безпосередньо, і по авіації вони можуть працювати ворожі. Боєприпаси для хаймарсів, як вже було сказано, входять у цей оборонний пакет допомоги. 155-міліметрові снаряди і 105-міліметрові снаряди двох калібрів теж входять у цей оборонний пакет, як і мінометні міни калібру 81 міліметр, також різноманітні керовані протитанкові боєприпаси для джевелінів, для інших комплексів і стрілецька зброя. Боєприпаси до неї, гранати, обладнання, боєприпаси для підривних робіт та багато різноманітних інших важливих компонентів оборонної допомоги. Все це входить в цей новий оборонний пакет допомоги. Попередній пакет допомоги, нагадаю, з самого червня Сполучені Штати затвердили і передали Україні. Він, його вартість становила 225 мільйонів доларів. Ну і також маємо багато новин стосовно того, що Пентагоні затвердили закупівлю перехоплювачів до Patriot NASAMS, тобто боєприпасів для комплексів ППО для України більше як на 2 мільярди доларів, але про це в деталях поговоримо трохи згодом. Ну а далі, буквально за кілька миттєвостей, продовжуємо розмову про грядущий саміт НАТО у Вашингтоні із гостем нашого ефіру. Повернемось буквально за кілька секунд до цієї студії. Залишайтеся з нами. Юрій Романюк, голова громадської організації «Україна в НАТО», до нас приєднується, до нашої розмови. Пане Юрію, я вас вітаю, доброго ранку, слава Україні. Гарне слово, пане Андрій. Юрію, у нас до саміту НАТО в Вашингтоні залишається менше тижня, від 9 липня має стартувати ця важлива міжнародна подія. І от на тлі цього у нас відбуваються дуже буремні події в Сполучених Штатах. З одного боку, ми спостерігаємо справді регулярний, системний, скажімо так, системну роботу і співпрацю з Україною стосовно якраз підсилення нашої обороноздатності, передачі нових оборонних пакетів. Однак у Сполучених Штатах всередині країни
в політичному сенсі турбулентна пора. Вирішується, чи Джозеф Байден буде далі продовжувати змагатися з Дональдом Трампом за позицію президента США. Трамп всіляко про НАТО згадує у різний спосіб в своїх промовах і виступах і наполягає на тому, що європейським членам НАТО слід змінити свій підхід до участі в альянсі і, власне, до фінансування альянсу. Як все це внутрішньоамериканська історія, президентські вибори, так, і їхні перипетії, на вашу думку, чи можуть вони позначитися на саміті НАТО, на позиціях, заявах учасників? Ну, дивіться, по-перше, сьогодні у США День Незалежності, у них національне свято. Так, дійсно, вони готуються до саміту НАТО, і саме тому за українським часом вчора вечором, а в Америці сьогодні вночі, а в Америці це був вечір, Байден зустрівся з деякими губернаторами штатів, демократами, і своїй команді він подзвонив і офіційно заявив, що він таки буде балотуватися, незважаючи ні на що, і він не збирається знімати свою кандидатуру. Тобто Байден далі продовжує виборчу кампанію. Ну і між двома цими кандидатами Україна ніколи не втручається в внутрішні справи США. Ну, безумовно, у України є свої національні інтереси. І в національних інтересах України, щоб переміг точно Байден і точно не Трамп у даному випадку. При цьому дуеті, який на сьогоднішній день вимальовується. Тому що Трамп є якраз противником України. Він повний союзник, як і Сі Цзіньпінь. Росії, він допомагає Росії виграти війну проти України. В обмін за це Росія, Путін допомагає Трампу прийти до влади, знищити Байдена, не дати йому перемогти на цей вибір. І цим зараз займається вся російська кіберпростір, вся його агентура в Сполучених Штатах Америки. Стосовно саміту, ну саміт має бути бенефісом виключно Байдена, бенефісом НАТО. 75-та річниця, Байден хоче використати цей саміт, і так планувалося, і що саме напередодні виборчої кампанії будуть в іпостасі і президента США діючого, і голови держави, яка приймає саміт НАТО, і як кандидату президента Байден хоче цей саміт, присвячений 75-й річниці, зробити своїм піар-ходом, своїй передвиборчій кампанії, показати, що він є самий потужний. Ну, так воно і є, по суті, і номінально, і фактично держави, супердержави, яка стоїть на чолі всіх союзників. Байдену вдалося сформувати коаліцію союзників навколо США для підтримки України в цій війні. Вже 2,5 роки він це робить і в тій чи іншій степені, але воно більш-менш успішно, скажімо так, наперекор тому, що могло би бути, якби президентом був, скажімо, Трамп. І ми повинні це цінити і розуміти. Що стосовно самого саміту, ну там нічого не буде сенсаційного для України, безумовно, поки не завершиться гаряча фаза війни, Україні ніякі запрошення давати не будуть. І це якби аксіома для саміту і для всіх членів Альянсу. Там слово «запрошення» взагалі заборонено вживати, і в усіх резолюціях, яких буде вживатися будь-яка філологічна річ, типа моста, який приведе Україну в НАТО, міст, по якому Україна прийде в НАТО і так далі, в різні інтерпретації філологічні. Але самого запрошення не буде, безумовно. Україні нададуть максимально все, що може дати. До саміту має бути вже Україна мати і F-16, і мати засоби ППО для прикриття аеродромів, на яких будуть базуватися F-16 для прикриття великих міст України, які страждають від постійних ракетних і бомбових ударів. Ну, це, зокрема, скажімо, десь Харків, Одеса, Дніпро, Запоріжжя, які найбільше страждають на сьогоднішній день. Ну, Київ посилять, напевно. Нададуть нам все, що тільки можна надати зброї, але в той же час ми читаємо в засобах масової інформації сьогодні, що Україна готує декілька нових бригад
бригад і йде підготовка наших військових, які служать в цих бригадах. Але найбільша проблема, з якою стикається Україна, це відсутність озброєння і важкої техніки в цих бригадах. Безумовно, це дивно, що Рамштайн об'єднує понад 50 країн, йде Вашингтонський саміт, до якого залишилося буквально 5 днів, а Україна ще далі відчуває гострий дефіцит бронетехніки, важкої техніки озброєння, зброї різних калібрів, забезпечення. Це при тому, що Америка виділила 61 мільярд доларів, і вчора стало відомо, Альянс погодив, що країни ЄС, точніше, що Україні буде виділено 40 мільярдів євро в 2025 році, що складає 43 мільярда доларів для підтримки України в збройній війні. У випадку, навіть якщо в США переможе Трамп, то Україна буде мати гарантоване фінансування на наступний рік ведення військових дій. Ну, в загальному, самий саміт для України, окрім прийому в НАТО, є позитивний, нам все дадуть, ні в чому не відмовлять. Резолюція буде більш-менш оптимістична, але вона не буде пов'язана з прямим вступом, от уже, або запрошенням, безумовно, до завершення війни і виконання України своєї домашнього завдання, в тім числі боротьби з корупцією, тотальної боротьби з корупцією. Це ключова проблема, яка є в Україні, про яку говорять всі американські, європейські, натівські вищі політичні діячі, і тому нам треба щось з цим робити. Пане Юрію, ви згадали дійсно про ці публікації, які, зокрема, і там західні аналітичні центри поширюють стосовно браку, нестачі забезпечення, збройного забезпечення новостворених підрозділів, бригад, які Україна зараз збирає і готує. І тут, зрештою, президент Зеленський інтерв'ю Bloomberg говорив нещодавно, от буквально вчора було свіже інтерв'ю оприлюднене, що зараз українське військо перебуває в значно кращому положенні щодо живої сили, ніж кілька місяців тому. Ну, у нас все-таки розгорнулася, зрештою, мобілізація. Але є дійсно багато питань стосовно забезпечення цих новостворених бригад і темпів надходження і техніки, і різноманітного озброєння. Чому так відбувається? Адже ніби дійсно і формат Рамштайну працює, і американські оборонні пакети почали надходити. В чому може бути заковика? Чи це просто проблема, скажімо так, оборонного комплексу і виробництва цієї зброї на Заході, яка не встигає за темпами цієї війни, чи є якісь інші бюрократичні перепони? Пане Андрій, дивіться, тут два питання, по внутрішніх питаннях. Ну, коли наші військові потребують і по 800, по 1000 скоб для того, щоб будувати свої оборонні позиції, бліндажі, окопи, облаштовувати і так далі, їм потрібні самі звичайні металічні скоби, які роблять там з металічного прута або арматури. В Україні в Укроборонпромі понад 100 військових підприємств ВПК, в яких працюють задіяні і утримують бронь сотні тисяч робітників. Ну, десятки тисяч – це мінімум. Ну, невже елементарні скоби Україна не годна виготовити? От в мене от це питання до внутрішніх питань. Щодо західних, то вони тому і хочуть призначити спецпосланника, спецпредставника НАТО в Україні, ну, від, умовно кажучи, від Рамштайна, щоб він міг об'єктивно щоденно моніторити ситуацію в Україні, дивитися, що ми потребуємо, здійснювати цю комунікацію і допомагати Україні, так як свій час, колись 2017 в Україні був спецпредставник президента Трампа Курт Волкер, який був прихильником України, дуже багато позитивно зробив, наш союзник, який дуже багато допоміг Україні, і ми йому за це безмежно вдячні. І отакий представник буде від НАТО, який буде постійно дивитися, яку номенклатуру зброї і озброєнь потрібно ті чи інші бригаді, в чому ми, Україна, потребує, що потрібно для посилення українського війська, як покращити логістику, як забезпечення. І в той самий час, чому ще щось не поступило з Заходу зі складів в Україні, або якщо поступило в Україну, переткнуло митний кордон чи прикордонний державний кордон, то чому воно ще не поступило в бригаду через тиждень, два-три? Чому на території України знаходиться та чи інша номенклатура, а вона не є в військах? Оцим всім він буде займатися, і таких головний цей представник, цивільна людина буде типу Курт Волкера, а взагалі буде штати, і він вже є сформований натівцями, близько 200 спеціалістів
спеціалістів, які будуть здійснювати ревізію надходження зброї, витрачання західної зброї в військових частинах, конкретних бригадах, там батальйонах і так далі, родів військ там в авіації, в ППО і в сухопутних військах, щоб зрозуміти, куди дівається ця військова зброя, щоб потім не було ніяких обвинувачень України, що ми розпродуємо на різним терористичним організаціям, як Росія намагалася поширити фейк, що ми Україна продає зброю американську і західну Хамашу, який обстрілював Ізраїль. Ви це чудово пам'ятаєте, що всі ці брехливі наклепи Росії гібридної дезінформаційної війни не було втілювалося вони в життя, то потрібно, щоб хтось їх спростував належним чином, кому на Заході довіряють, і журналісти могли це перевірити. Оце все потрібно. Ну, сказати, чому саме нема в конкретній бригаді того чи іншого, ну, на це є Генеральний штаб, є Міністерство оборони, є представники НАТО, нехай вони розбираються, мені важко сказати. Ну, я думаю, що зараз іде величезним потоком зброї. Я не думаю, що нам щось затримує саме Захід. Треба розбиратися швидше всього на території України, чому це відбувається і завдяки кому в лапках це відбувається, хто несе за це персональну відповідальність, що в окремих військових частинах підрозділів немає самого елементарного необхідного, що повинно було бути. Ну, я не знаю ні одного випадку, щоб Міністерство оборони, наприклад, де працює штат людей, тисячі людей, закупило, скажімо, на Заході тисячу ескаваторів, міні-ескаваторів, 100 тисяч екскаваторів, 50 тисяч екскаваторів. Ну, щоб копати окопи, траншеї, бліндажі. Люди копають вручну вже 2,5 роки. Стирають руки в мозолі до крові. Ну, невже не можна купити замість лопат все ж таки екскаватор, міні-екскаватор? Ну, і таких речей дуже багато, які, ну, просто не вистачає нервів, щоб по телевізору їх нормально, цивілізовано, культурно обговорювати. Дуже слушно кажете, сам не раз переконуюся, що виникають дуже дивні ситуації, скажімо так, в частині забезпечення наших військових і стосовно інженерно-фортифікаційних споруд, про які ви говорили вже після того, як почалися просто публічні пенделі від громадських діячів знизу, від самих військових, ці сигнали почали з'являтися, пішов якийсь рух уже на урядовому рівні, всі раптом зробили своїм пріоритетом, принаймні у публічних звітах, чиновники різноманітні побудови інженерно фортифікаційних споруд. Але до того, ну, місяцями там кричали військові, волонтери і так далі, що треба нарешті цим зайнятися. Ну, і в нас, в принципі, все якось так відбувається. Спочатку якийсь копняк йде, ляща дають, а потім починає рухатися державний апарат після цього, коли припече вже. Ну, але ми зараз все ж таки про західних партнерів говоримо і про наші взаємовідносини з ними. І от, справді, ви згадали про ідею призначити спеціального представника якраз із нагляду і координації оборонної допомоги для України. Також на цьому ювілейному саміті у Вашингтоні, саміті НАТО, мають оголосити, як пишуть західні газети, про створення нової структури для координації всіх видів допомоги Україні у довгостроковій перспективі. Матиме назву, чи ця програма, чи структура допомога НАТО з безпеки і тренування для України. Є відповідна абревіатура для цього. Отже, потрібно ще створювати дійсно якісь надбудови, добудови для того, аби покращити нашу координацію з Альянсом. Здавалось би, є і Рада Україна-НАТО, є і доволі зараз тісне співробітництво, є формат Рамштайну. А чи ці, скажімо так, новоутвори, назвемо це так, які формують от зараз, чи планують сформувати, вони покращать нашу комунікацію, нашу співпрацю із Альянсом? Ну, воно безумовно щось покращиться, ну, але це ніяк не впливає на інтеграцію України в НАТО. Воно сприяє цьому безумовно. Воно не може ніяк вплинути, якщо немає політичної волі, скажімо, двох ключових гравців, президента США і канцлера Німеччини Шольца, які є на сьогоднішній день, на даний момент, і, ну, абсолютно не сприймають ідею запрошення і вступу України в НАТО. Вони вважають, що Україна повністю не готова. Коли такий сигнал, такі меседжі йдуть від Байдена і від Шольца, то безумовно інші країни менш потужні або такі вже по суті, я образно скажу, нехай мене телеглядачі не засуджують, ну, статисти в НАТО, які нічого не вирішують, вони просто є, безумовно, їхній ВВП маленький, самі вони маленькі, то вони на це дивляться і кажуть, ну, якщо Байден не хоче, Шольц не хоче, то що нам надриватися? Найбільше хоче вступу України в НАТО, це Балтійські країни, це Польща, які є безпосередньо нашими східними
сусідами, і партнерами, і союзниками Румунії. Ну і дуже багато країн, все ж таки, в цих країнах, як Словенія, Словакія, вибачте, і Болгарія, як президент, саме президент чи прем'єр Словакії і Угорщини дуже негативно відносяться до України, дуже низький рівень підтримки цих людей. Вони ще більше шкодять в структурі НАТО. Ну, я можу сказати, що ці допоміжні органи, допоміжні саме, вони сприяють, безумовно, підготовки, кваліфікації саме наших військових і цивільних, розробки законодавства, адаптації українського законодавства до стандартів НАТО. Ну, але це все лірика, це все можна говорити і топтати воду в ступі роками. Україні треба вступати в НАТО, як тільки дійсно з'явиться це вікно можливості, як тільки з'явиться, от коли на саміті хочуть оцю формулювання сказати, коли на це буде політична воля, Україна могла увійти до НАТО того ж дня, миттєво. Тобто навіть не так, як Швеція і Фінляндія, рік-півтора буде йти тривати вступ України в НАТО, а от буквально як тільки би завершилася війна, скористати цим вікном можливості і негайно бути прийняти. Але до того моменту Україна, завдяки цим всім інституціям, які допомагають Україні адаптуватися до НАТО, повинна бути готова. Вона все ж таки повинна виконати свій шлях дороги до цього моста. Україна теж повинна щось робити. Не тільки Захід повинен виписувати то формулювання, який міст, по якому мосту прийде Україна в НАТО. А Україна повинна виконати, реформувати свої інституції, боротися з корупцією, я вже це казав, щоб реформувати те саме СБУ, реформувати державні наших, ви ж подивіться, Потіщенко історія, що витворяється в Україні і так далі. Це ж західні політики все це бачать, це все на їхніх пресах. Вони за голову хапаються, як таке може бути, як така країна може взагалі реально претендувати. Ми повинні все ж таки дивитися в зеркало. Ми розуміти повинні, що нас дивляться під мікроскоп. І зараз всі, наскільки вони вихваляють Україну і дякують Україні за її стійкість, за її мужність, за її героїзм, що їй вдається 2.5 роки протистояти російській навалі, другій державі світу, як вона себе називала, і друга армія світу, і тому подібне. І в цей самий час, коли в нас відбувається мародерство і корупція, вони цього не розуміють. Вони витрачають 61 мільярд США, 40 мільярдів в Європі. І вони хочуть бачити зворотні, вони хочуть бачити, що ці кошти не пропадають, як вода в пісок, що вони не зникають не зрозуміло куди. І якщо вони дають ці кошти, якщо вони виділяють кошти на ремонт і реконструкцію нашої енергосистеми, наприклад, цивільної інфраструктури, без якої Україна не зможе жити, без електроенергії, без відновлення станцій, а гроші діваються невідомо куди і яким чином, то вони на це дивуються, чому ці гроші витрачаються на станції, які належать олігархам, а при тому, що Захід дає цю допомогу, Україні підвищують ще тариф 2 рази. Оце от вони не розуміють. А тариф підвищують, тому що кажуть, що ці гроші підуть на реконструкцію цих теплових станцій, енергостанцій. Ну, вибачте. Ну, ми тут вже перейшли трохи на інші інфраструктурні питання, але справді в стосунках, скажімо так, і в діалозі з нашими західними партнерами усе має значення. І, звичайно, на енергетику теж звертають увагу. Про рішення щодо енергетики, які лунали з боку президента Зеленського, поговоримо вже детальніше трохи згодом, наступну ефірну годину. Але, пане Юрію, дякую вам дуже за цю розмову і за ваші коментарі. Юрій Романюк був разом із нами. Говорили ми про саміт НАТО, який наближається і наступного тижня вже відбуватиметься у Вашингтоні. Залишається буквально лічені дні до нього, друзі. Ми поговоримо також про інший саміт, саміт ШОС, який відбувається в Казахстані, в Астані, де Путін і Сі Цзіньпін беруть участь. Так само буквально за декілька хвилин після короткої перерви. Також зачепимо і інші важливі міжнародні новини, а також ситуацію на полі бою і в наших регіонах. Повернемося дуже скоро до прямого ефіру.